8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. Сьогодні в бою на Сході загинув український боєць. Відомо, що після півночі окупанти здійснили два обстріли в районі Новотроїцького та Залізного на Донеччині. Загалом минулої доби ворог відкривав вогонь 23 рази. Двох військових поранено. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. На цій ділянці 14 вогневих атак. Мінометні удари фіксували на північній ділянці фронту. 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН розпочинається сьогодні у Нью-Йорку. Розглядатимуть, зокрема, і українське питання. До порядку денного додали пункт «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». Про це повідомив речник постійного представництва Києва при організації. 23 вересня почнеться так званий тиждень високого рівня. До штаб-квартири ООН з'їдуться понад сотня глав держав та урядів, серед них і український президент. Засідатиме Генасамблея до 27 вересня. Ордер є, ключів немає. У Павлограді на Дніпропетровщині переселенці вже 3 місяці не можуть замешкати у своїх квартирах. Хто здав непридатний для проживання будинок і чому люди можуть залишитися на дворі, з'ясовувала Олена Мендалюк. Колишній гуртожиток одного з промислових підприємств реконструювали на гроші меценатів із Німеччини. Ремонт тривав 3 роки і коштував майже 15 мільйонів гривень. Урочисто соціальний гуртожиток відкрили 26 червня. Міський голова вручив ордери на житло. Людмила Павленко показує документ. Разом із 7 дітьми вона має право заселитися у квартиру. Однак уже 3 місяці жінка не може отримати ключі. І в будь-який момент сім'я ризикує залишитися на вулиці. Агентство вже квартиранта знайшло на ту квартиру, в якій я проживаю. День на день я повинна вибратися. А кому я треба з 7 дітьми? Ну кому я треба? Діти у школу ходять здесь. Тетяна Маліванець також виховує 7 дітей. З родини вона переїхала у Павлоград із Луганської області. Живе в орендованих квартирах і так само, як і Людмила, кілька місяців чекає на ключі. Ми заходили, смотрели, все достойно, все прилично. Ну, говорять, нет подключення к електросети. Вот ключи не дают в связи с неподключенной к электросети. Мы надеемся, мы верим, нам обещают. Мы вот, да, хорошо, мы подождем. Опять вот на понедельник нам обещают ключи. Ну хорошо, ми подождемо до понедельника. Я не знаю, що до якого числа нам придеться ждати. Чому ворочисто відкритий будинок? Для переселенців люди вже 3 місяці не можуть заселитися. Запитати нікого. Побачивши знімальну групу, керівниця місцевого ЖЕКу зачинила контору. Уникає камери і міський голова Анатолій Вершина. Спілкуватися з журналістами уповноважує начальник управління житлового господарства Павлограда. Він пояснює, заселити людей не можуть, бо будинок ще не здали в експлуатацію. Будинок перевірили, введено, але електроенергія не запитана. Не питайте дату, тому що я не можу гарантувати, що РЕС там якісь ще зауваження не внесе. Однак, чому людям видали ордери, якщо будинок ще непридатний для проживання, ніхто не може пояснити. Переселенці звернулися по допомогу до правозахисників. Якщо говорити про нарушення, то, прежде всего, це нарушення прав людини. І нарушення, прежде всего, і закону на інформацію. Тобто люди повинні були отримати повну, вичерпуючу, об'єктивну інформацію. Во-первых, об условиях їх там заселення, чому саме ці сім'ї були вибрані, чому саме така жила площадь предоставлена, какова буде квартплата. Тож, поки юристи готують скаргу до прокуратури щодо порушення прав міськради, люди сподіваються, що їм нарешті видадуть обіцяні ключі. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На Буковині 4 людей потрапили до реанімації, отруївшись грибами. Серед них 2 дітей. Сталося це у Вижницькому районі. У місцевому департаменті охорони здоров'я повідомили стан усіх ушпиталених середньої тяжкості. І далі про справу з душком. На Прикарпатті керівника міського сміттєзвалища підозрюють у привласненні відходів. Скільки непотребу поцупив посадовець, розкажуть мої колеги. Ми знаходимося в 10 кілометрах від Івано-Франківська, в селі Рибне. Позаду мене – одне з найбільших сміттєзвалищ на Прикарпатті. Воно обслуговує практично всю область. На 20 гектарах майже 2 мільйони тонн відходів. Саме в незаконному привласненні цих скарбів і звинувачують керівника полігону.
Правоохоронці накопали, що наживатися на відходах директор сміттєзвалища почав ще 2015 року. Схема була проста. З підприємцями на папері укладали угоди на сортування та перероблення відходів, а насправді все робили роми. Їм неофіційно платили кілька тисяч на місяць. Керівника комунального підприємства вже усунули з посади. Так, є Мороз, полігон. Я попрошу на час розслідування відсторонити Мороза від займаної посади. Директора полігона Юрія Мороза звинувачують у зловживанні службовим становищем. Говорити більше в поліції відмовляються. А ось на полігоні ситуацію коментують охоче. Кажуть, нічого протизаконного не зробили. Пояснюють, роми справді збирали і продавали відходи ще відтоді, як самовільно оселилися тут 2007-го. А кілька років тому керівництво сміттєзвалища вирішило укласти угоди на перероблення сміття з людьми, на яких ці роми працювали. Ті люди, вони не роми. От ті люди, вони якраз від них забирають, і вони з ними мають стосунки. Але ми сказали, ну от ви в нас працюєте, ви забираєте торсировину, трошки щось платіть і нам за те, що ви її забираєте. Торік на сміттєзвалищі запрацювала сміттєсортувальна лінія, і вторсировину почав реалізовувати сам полігон. За якістю вона відрізняється від тієї, яку збирають роми. Її розділяють не лише за категоріями, але й за кольорами. Окремі контейнери. Біла, там ззаді зелена, синя, коричнева. Скло теж біле, зелене, коричневе. Ціна на таку сировину теж вища. Саме в цьому правоохоронці і помітили махінації. Звичайно, що це наша помилка була, що далі діяв той самий договір з, по циганах. І тут же ж наша торсировина реалізовувалася. І слідчі вирішили, по факту паперів, так? Що ми занижували ціну вторсировини. Слідчі вважають, такі дії керівництва полігона завдали збитків майже на 900 тисяч гривень. Директору комунального підприємства загрожують до 6 років ув'язнення. Жан Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Українець Жан Болонюк став чемпіоном світу з греко-римської боротьби. У фінальній сутичці киянин здолав суперника з Угорщини. Тепер він має титул дворазового чемпіона світу у ваговій категорії до 87 кілограмів. А на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро 2016-го здобув срібну нагороду. Нагадаю, Жан Болонюк є народним депутатом 9-го скликання. Збирати сміття замість уроків. Школярка з Бангкока взялася рятувати місто та всю країну від пластику і вже стала місцевою зіркою, очолила рух екоактивістів. Якими досягненнями може похизуватися далі в сюжеті? Цю місцину називають зеленими легенями Бангкока. Утім, нині цей парк і саме місто задихаються під горами пластику. Прибирати сміття взялися місцеві активісти на чолі зі школяркою Ліллі. Дівчині лише 12, але вона вже організовує протести під будівлею уряду, зустрічається з бізнес-лідерами і виступає з промовами. Усе заради боротьби за екологію. Хоча мені лише 12, я вже сама можу дечого навчити інших. Нашим урядовцям я би прочитала урок екології. А тайців дівчина хоче відучити від пластику. Кожен житель країни в середньому за день викидає 8 пакетів. У підсумку Таїланд на 6-му місці серед найбільших забруднювачів океану. Думаю, Лілі робить добру справу. Чудово, що діти переймаються екологічними проблемами вже змалку. Прикладом для активістки стала інша юна знаменитість Грета Тунберг. 16-річна шведка надихнула підлітків у всьому світі страйкувати проти змін клімату. Грета для мене важлива людина, просто через те, що вона собою символізує. Вона говорить, що навіть діти можуть стати генераторами змін. Грета закликає всіх діяти, об'єднує людей довкола корисної ідеї. Як і Грета, Ліллі заради майбутнього планети навіть закинула шкільні уроки. І про це не шкодує. У школі я з'являюся зрідка. Звершуючи свою справу, я дізналася більше, ніж на уроках. Нещодавно школярка святкувала першу перемогу. Їй вдалося переконати мережу супермаркетів у Бангкоку не пропонувати покупцям пластикові пакети. Щоправда, лише в окремі дні тижня. Наступна мета Лілі – домогтися повної заборони пластикових пакунків в країні до 2022 року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 59 відтискань за хвилину. 29-річний грузин Іраклі Векоа встановив світовий рекорд із відтискання на великих пальцях рук. Це відбулося в одному із торгувальних центрів Тбілісі у присутності представників книги рекордів Гіннеса. Нині в ній записане ім'я спортсмена з Пакистану, який торік відтиснувся 43 рази за 60 секунд. А грузинський рекордсмен на досягнутому зупинятися не збирається.
Я задоволений своїм результатом. Під час тренування відтискався щонайбільше 60 разів. Тобто сьогодні я практично виконав свій максимум. Планую тренуватися й далі, щоб покращити результат. Працюватиму, допоки не зроблю це 80-100 разів за хвилину. Не зупиняйтеся на досягнутому і ви. Я бажаю вам перемог сьогодні. І чекатиму на вас у цій студії рівно о 9:00.